Вроде бы пошел. Я потеряла свою. Ого, ого. Не, ты прозаичная. Про какого проехал? Мне что супать хочешь написать. Пиши. Любым местом. Зараз поглядим. А пробачте, можна я пройду? Дякую. Хрещанки пиши. Нахрена нам такий союз? Цудовно. Зараз я трошки скажу про те, що буде Я прошу постити стрім, тому що я не веду, як з Фейсбука можна додати у Телеграм. Там, коли ласка, хто заходить, додайте інформацію по наших сетях. Бачу, квіточка, бачу. Дякую. Лучайся, да, лучайся. Ми плануємо сьогодні провести мітинг з урочистими співами наших національних гімнів. Ми плануємо зачитати зворот керівниці Ради Білоруської Так, мені треба пошукати моїх. Бо вельми просили не відстиковуватися, а я вже знову загубилася. Тетяночка, як мене чуєте, бо я з мікрофоном. партій і рухів, а так само зладить певні вольні мікрофони. Загубила всіх своїх. На місці мітингу собі. О, бачу. Поглядіть, самий великий стяг. О, там свої. Знайшла вас по стягу. Ой, красавець. Пригажунчик наш. Кльово. Спасибо. А, Сергей, покажи, коли ласка, плакат. Что тут написано? Батька, хотим стать сиротами. Не подвези. Цікавий плакат. Кльово. Дедевцы Володя, дедевцы Алексей, Андрей, А Илона тут есть? Яка Ілона? Кого ви шукаєте? Илона нашего координатора вашего, Да, да? да. А, напевно. Сегодня нет пока. А у вас якесь питання до її? Мне просто договаривались там этот. Ні, ну вже будьте з нами. Під нашим стягом ходите, так. Плакатик возьмете? Так, ну сьогодні є стяги. Код пишуть на місці, я вельми рада, я його шукала сьогодні, амаль весь день. Тому надавайте йому привіт, коли побачу, я йому так само це скажу. Так, як мені додати? Додати ефір, я не ведаю. Треба, напевно, писати у Telegram, що є ефір. Тяжеловато. Тяжело? Нет, такое ощущение, что сейчас...